Сьогодні свій день народження святкують брюссельські мускули Жан-Клод Ван Дамма. Це зараз, у свої 52, він усім секс-символам секс-символ. А в дитинстві бідолашку дражнили очкариком та змушували відвідувати уроки скрипочки. Як ви розумієте, коли він почав займатися карате, усе різко змінилося. Жанчик покинув навчання у 13 рочків та залюбки розповідав у власній школі єдиноборств, як із чахлика перетворитись на качка. Заклад Ван Дамма користувався неабиякою популярністю. Та екстриму у житті йому виявилось замало. І бельгієць спробував себе в ролі шофера, вишибайли у барах, кур'єра у піцерії та майстра з укладання килимів. Коли Жан-Клод награвся у крутого робітника, він вирішив, що саме час нести прекрасне, тобто себе коханого, у маси. Тож наш універсальний солдат переглянув усі серії Флінстоунів, вивчивши з їх допомогою англійську. Випрасував шкарпеточки та поїхав до Голлівуду. Ну і все. Відтоді блакитні екрани облизують мільйони американок. І, до речі, американців теж. Ну так, я дійсно гей-ікона. Що тут ще можна сказати? У геїв непоганий смак. Далі все як по маслу. Три сальто у повітрі, чийсь пробитий череп, стрибок на стіл та коронна фраза. Привіт, я Жан-Клод Ван Дамм. Якихось 40 подібних фільмів, і Жан зрозумів, що роль бандита-культуриста йому трошки набридла. Тож тепер він закинув качалку і насолоджується життям. А чому би ні? Коли в тебе позаду 5 шлюбів, всесвітня популярність і мільйони непідкорених сердець. Я люблю його за то.